Готували замах на президента України та його оточення. СБУ затримали двох полковників УДО, як і де планували вбити Володимира Зеленського. Нищитимуть не лише кораблі, а й авіацію. Надводні дрони «Магура» зможуть приземляти російські гелікоптери. Чим битимуть? Російський диктатор вп'яте назвав себе президентом Росії. Інавгурація не обійшлася без казусів. Що сталося? Вітаю, з вами Владислав Паливода. Зараз я розповім про те, що на часі. Готували замах на президента. СБУ викрила російських агентів, які готували вбивство Володимира Зеленського, голови СБУ Василя Малюка та очільника ГУР Кирила Буданова. Двоє підполковників управління державної охорони. Люди, які мали б відповідати за безпеку глави держави, зливали ворогові секретну інформацію та займалися підготовкою теракту. Шукали виконавців серед наближених до охорони президента військових та забезпечували їх озброєнням. За даними слідства, один із полковників УДО особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни. Усе це під пильним наглядом кураторів із 5-ї служби ФСБ. За свою роботу лише виконавець теракту мав отримати кругленьку суму. За скільки продалися росіянам полковники УДО, поки невідомо. Тепер їм світить довічне ув'язнення за підозрою у державній зраді і підготовці теракту. За реалізацію поставленої задачі, ну, від 50 буде. От 50 чого? Тисяч? Задача була знайти людей, які зможуть во время какого-либо перехода, либо выхода на вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы сделать, выполнить эту операцию. Гроші чи тюремний строк – просто таки російська рулетка для державних зрадників. З початку повномасштабної війни співробітники СБУ відкрили понад 2500 справ на українців, які зрадили свою країну. Та ще майже 500 на так званих коригувальників. І ті, й інші зливають переміщення наших військових, відправляють кураторам з Росії геомітки з військовими частинами і коригують ракетні удари по своїх містах. «Магура» з ракетами. Українські розробники озброїли морський дрон, який відправив на дно не один російський корабель ракетами класу «Повітря-повітря». І тепер наші «Магури» можуть полювати ще й на ворожі вертольоти. Судячи з оприлюднених фото, йдеться про радянські ракети Р-73. Вони створені спеціально для високоманевреного ближнього повітряного бою. Перші F-16 в українському небі можуть з'явитися вже за місяць. Про це заявила нідерландська міністерка оборони Кайса Олонгрен. Про яку кількість F-16 йдеться, нині точно відомо про 24 винищувачі від Нідерландів. Закриватимуть наше небо на західних винищувачах 12 українських пілотів. Вони мають завершити своє навчання вже у вересні. Новини про відправку Україні F-16 роблять гаряче на Росії. Днями Кремль знову потрясав ядерною дубіною, оголосивши про навчання із тактичною ядерною зброєю. На їх думку, якщо F-16 – літаки, які можуть бути носієм ядерних ракет, то вони становлять і ядерну загрозу. Адміністрація президента Байдена поки не бачить реальних кроків Росії до використання ядерної зброї, не дивлячись на агресивну риторику країни-терористки. Там вважають, що для великої країни, яка має ядерну зброю, повсякчас погрожувати її застосуванням, цитую, «бездумно і безвідповідально». А також додають, що треба зробити, якщо Путін та російські посадовці так бояться західного озброєння, яке може використати Україна. Якщо Путін та російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути вражені зброєю з інших країн, то найлегший спосіб уникнути цього – просто вивести свої війська. Джон Кірбі – координатор Ради національної безпеки США зі стратегічних комунікацій.
Священики Московського патріархату переходять на нічний режим. Митрополиту УПЦ МП Запорізькому та Мелітопольському Луці в Миру Андрію Коваленку обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Ходити з браслетом він буде до 1 липня. Нагадаю, клірика підозрюють у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. Митрополит публічно висловлював своє зневажливе ставлення до інших парафіян інших конфесій. Тим часом парламент Естонії визнав Московський патріархат інститутом, який підтримує російську агресію. Ба більше, засудив його дії, які виправдовують розв'язану РФ війну проти України. Особливо естонські парламентарі відзначили керівництво Московського патріархату. У заяві йдеться, що патріарх Кирил через ідеологію «руского міра» знищує останні прояви демократії в країні. В Естонії також закликали міжнародну спільноту перешкоджати ворожій діяльності Московського патріархату. Лідер КНР Сі Цзіньпінь пообіцяв французькому президенту Еммануелю Макрону не передавати зброю країні-агресору Росії для ведення війни проти України, за що отримав велику подяку. Слова вдячності від Макрона процитувало тамтешнє видання «Ле Фігаро». Чи дотримається свого слова лідер КНР, поки невідомо, але це вже можна назвати його офіційною позицією напередодні візиту Путіна до Китаю. Що тоді він говоритиме російському диктатору? Під час візиту до Парижа Сі Цзіньпінь вкотре назвав повномасштабне вторгнення Росії в Україну українською кризою та закликав не звинувачувати офіційний Пекін у питаннях, пов'язаних із війною в Україні. Ми поважаємо старі зв'язки, що об'єднують Китай і Росію. І зважаючи на цю складну історію, ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї, будь-якої допомоги Москві та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення, які можуть бути використані у військових цілях. Еммануель Макрон, президент Франції. Тим часом російський диктатор сьогодні вп'яте заступив на посаду. Не обійшлося без казусів. Спочатку войовничий патріарх Кирил, звертаючись до Путіна, обмовився і випалив «Ваша високосте», а потім побажав своєму диктатору фактично безсмертя, мовляв, щоб жив і правив до кінця століття. Вірний кремлівський посіпака Рамзан Кадиров чи хтось схожий на нього, нагадаю, останнім часом почастішали чутки про стан здоров'я голови Чечні, таки прибув на інавгурацію. Він ледве вдерся на сходи, але зняти піджака сам вже не зміг. Жертвами цієї політичної інтронізації стали ні в чому не повинні дерева. Їх розстрілювали із кремлівських гармат так, що аж щіпки летіли. Проти інавгурації Путіна цього разу була навіть погода в Москві. У російській столиці добряче вхурделило, зіпсувавши картинку кремлівським пропагандистам. Половину камер, які вели трансляцію, залило водою. Повний ігнор. Ну майже. 20 країн Євросоюзу, у тому числі Німеччина, ще напередодні заявили, бойкотуватимуть так звану інавгурацію Путіна. Це більшість, але не всі. Подивитися на виставу в Кремлі таки поїхали представники 6 європейських країн. Це Франція, буцімто лише тому, що у них є посольство у Росії. Ще були делегати від Угорщини, Словаччини, Греції, Кіпру і Мальти. У цьому списку могла бути ще й Бельгія, але країна в останню мить відмовилася від участі в сумнівній церемонії. Україна не бачить підстав для визнання Путіна легітимним. Про це повідомляє МЗС України. Правових підстав для визнання Володимира Путіна демократично обраним і легітимним президентом РФ немає. У міністерстві також зробили заклик до світової спільноти. Закликаємо іноземні держави, міжнародні організації та громадськість слідувати цьому прикладу, не визнавати результати російських псевдовиборів і легітимності російського диктатора Володимира Путіна, надалі протистояти організованій ним руйнації системи верховенства права та загальновизнаних демократичних цінностей, а також продовжувати дієву підтримку народу України у боротьбі проти російської агресії, яка створює загрозу для європейської і світової безпеки, миру та стабільності, із повідомлення Міністерства закордонних справ України. З троном та аквадискотекою. Поки по дитячих садочках на Росії привозять воду кіньми і не чули про каналізацію та опалення, кремлівський диктатор оновив собі палац. Палац Путіна в Геленджику вартує 100 мільярдів рублів, понад мільярд євро, розміром майже як 40 князівств Монако.
Видання «Проект» показало, як виглядає хатинка російського диктатора після чергової реконструкції. Офіційно, бо постраждав від цвілі. Отож, спочатку про інфраструктуру. На території маєтку є буквально все. Від льодового палацу, церкви і чайного будиночку до устричної ферми і шато. Сюди не дістатися ні морем, ні повітрям, ні суходолом. Колись це був об'єкт, який охороняли найретельніше. Та незважаючи на всі запобіжні заходи, один із будівельників проніс телефон у вже практично готовий палац і зняв усе на відео. Замість пілона для стриптизу, казино та ігрових автоматів у маєтку Путіна з'явилася церква із троном. Щоправда, за документами цей палац не зовсім палац, а апарт-готель на 11 номерів. Але є нюанс – житиме в ньому лише один гість. І до найбільшого пісенного конкурсу Європи. Сьогодні відбудеться перший півфінал Євробачення 2024. 15 учасників із різних кінців Європи позмагаються за право представити свою країну у фіналі конкурсу. Нагадаю, Україну представлятиме дует Альона Альона та Джері Хейл з піснею «Тереза ен Марія». Вони вийдуть на сцену під номером 5. Наступний півфінал конкурсу відбудеться 9 травня. Співочі змагання розпочнуться о 22-й годині за Києвом. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатися на YouTube-канал «Ми Україна».